3 грудня на туристичній мапі Тернопільщини з'явився музей Володислава Федоровича у селі Вікно. Шматок килима й оця статуетка. Речі, які вціліли під час пожежі у Першій світовій війні з маєтку Федоровичів. Саме з них і починався музей. Спершу тут був музей села. Ідея створення музею в селі Вікні в мене виникла вже дуже давно. Я розпочала збирати експозиції свої із цього стенду про село Вікно. Почесна жителька села Ганна Чемера 40 років пропрацювала тут фельдшеркою. Всі ці роки збирала матеріали в односельчан – старовинні предмети побуту, рушники, вишиванки, фото. Її цікавили не лише старожитності, а й історія села, події, що тут відбувалися, та долі його жителів. Написала і видала про це книжку. У нас з давніх-давен в нашому Вікні були такі люди, які щось робили, якщо не для села, навіть такі, що були за кордоном. Але вони їх знає, наприклад, Європа їх знає Америка, їх знає Канада. Одним із таких був Володислав Федорович. Саме його постать і надихнула місцевих жителів на створення проєкту «Музей Федоровича у вікні». Ми були дуже вражені, що нарешті Український культурний фонд дав нам відповідь, що ми виграли грант. Це було найбільше таке наше, можна сказати, досягнення і радість, що ми зможемо в селі розвивати культурну спадщину нашого народу. Наш музей присвячений непересічній особистості кінця 19-го, початку 20-го століття, дідичу Володиславу Федоровичу. Політичний діяч, культурний діяч, меценат, історик педагогіки, людина, яка підтримувала своїми статками культурних діячів Західної України. Одним із тих, кого підтримував Федорович, був Іван Франко, який декілька разів приїжджав у Вікно на запрошення дідича. У нас є текст листа, коли Федорович пише, що він не може особисто привітати Франка з його молодою дружиною. Володислав Федорович відомий і тим, що заснував ремісничі школи – килимарства, гончарства, ковальства, колодійства. Деякі зразки цих шкіл або їх копії представлені в експозиції музею. Згадка про село Вікно і про розвиток килимарства ви знайдете у всіх мистецьких енциклопедіях, туристичних довідниках. Копії килимів надали музеї Польщі та Львівський музей етнографії. Деякі старовинні килими сюди принесли жителі села. Ось цей килим, може, не має такий презентабельний вид, але ми вигляд, але ми залишили його таким, яким він є. Бачите, він підшитий червоним прапором. У цих килимах невидимо постає історія села та й загалом килимарської справи українців. До прикладу, ось цей виготовляли спеціально на весілля. Тут могли вишивати ім'я дівчини, а тут рік, коли відбувалося весілля. І ось цей килим – це дуже такий відомий традиційний килим, узор. Досі ним користаються ткалі, які на Франківщині живуть. Ну, у нас цей має десь років 70. Музейники сподіваються, що тепер у селі побільшує туристів, а отриманий грант стане поштовхом до нових проєктів.